На календарі вівторок, 1 жовтня. Як завжди у цій порі добірка свіжих новин на телеканалі М-Студіо. Для вас працює Тетяна Бессонова. Вітаю! Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. День захисників і захисниць України. Як на пагорбі слави віддали шану героям. Герої серед нас. Історія нацгвардійця Сергія Зайченка. Свято Покрови. Як мукачевці зустріли цей особливий день. У День захисників та захисниць України 1 жовтня президент Володимир Зеленський звернувся до народу з урочистою промовою. Відеозвернення було записане біля історичних золотих воріт у Києві, де розташована надбрамна церква Пресвятої Богородиці. Всередині ми всі кричимо, кричимо від болю за кожного полеглого героя. Кричимо від ненависті до того зла, яке прийшло на нашу землю. Але точно піде з неї, бо інакше бути не може. Бо в Україні є ви, наші захисники і захисниці. Вічна слава тим, хто боронить українську землю, небо і моря. Вічна пам'ять тим, хто захистив Україну ціною власного життя. Президент висловив подяку всім захисникам, військовослужбовцям різних родів військ, правоохоронцям, розвідникам та добровольцям. Він відзначив єдність українців у боротьбі за свободу, незалежно від їхнього походження. Сьогодні українці вітають наших героїв з Днем захисників і захисниць. Долучилися до привітань на своїх офіційних сторінках у соціальній мережі Facebook народні депутати від партії «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Дорогі захисники та захисниці України, ви – наші герої та героїні, ті, хто стоїть на сторожі спокою, миру та свободи нашої країни. Нехай ваша хоробрість буде винагороджена теплом, любов'ю та вдячністю, а життя буде сповнене добра та радості. Ваша сміливість, рішучість та відданість є прикладом для кожного з нас. Саме завдяки вам ми можемо жити, працювати та мріяти про майбутнє для нашої країни. Низький уклін і невимовна вдячність кожному і кожній, хто ціною власного життя боронить свободу України, відстоює право жити на рідній землі, рости і виховувати дітей у вільній державі. Повертайтеся живими додому. Тут вас люблять, чекають, цінують, підсумували нардепи. 1 жовтня – День захисників і захисниць втретє Україна відзначає під час повномасштабної війни. У цей день загальноукраїнська хвилина мовчання, покладання квітів на могили героїв, які у різні часи та епохи віддали життя за батьківщину. У обласному центрі Закарпаття представники влади, правоохоронних структур, військовослужбовці та небайдужі містяни зібралися на пагорбі слави, аби віддати шану подвигу захисників. Події не оминули увагою і наші журналісти. 9 ранку. Ужгород разом з усією Україною на мить завмер. Загальнонаціональна хвилина мовчання та вшанування пам'яті захисників і захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність України. У третій день захисників і захисниць Україна відзначає під час повномасштабної війни. Це день жалоби за тими, хто поклав своє життя за незалежність і свободу українського народу у всі часи та епохи. Вшанування загиблих дівчат і хлопців, які віддали саме дорожче це життя, ми зобов'язані зробити все, щоб їхні мрії про нашу країну, яка вона повинна була, бути, щоб вони здійснилися. Хочу привітати всіх захисників і захисниць, подякувати їм за те, що ми можемо сьогодні жити, спілкуватися, виховувати дітей і розбудовувати нашу країну. Ми переможемо. Символічно, що сьогоднішній день ми відзначаємо 1 жовтня, День Святої Богородиці. Знаєте, цей символізм, він має дуже велике значення, адже ми говоримо не про дату в календарі, а ми говоримо про силу молитви, силу віри, що всі наші захисники та захисниці повернуться віру в те, що супостат видихнеться і залишить Україну спокою. Віру в те, що всі цивільні будуть живими та неушкодженими.
Цей день – ще одна нагода подякувати усім героям, які і зараз боронять рідну батьківщину. Серед них чимало захисниць. Вшанування пам'яті героїв і героїнь наших, воно має бути не тільки 1 жовтня, але й кожен день. У кожного в сім'ї є військовий, або який загинув, або залишився інвалідом, або взагалі зараз проходить військову службу. Тому кожна сім'я у нас безпосередньо причетна до сьогоднішнього дня. У мене в самої особисто в сім'ї є 2 загиблих. Чоловік мій, особа з інвалідністю внаслідок війни, він військовий. Я військова з 22-го року, з 22-го року, правильно. Але після трагічних подій у моїй сім'ї я прийняла таке рішення, що я маю бути причетна безпосередньо до військової служби. Наші герої поруч – це люди, які поклали на вівтар незалежності України своє здоров'я, сім'ю, кар'єру, бізнес. Як от закарпатець Костянтин, туризмознавець та екскурсовод, тимчасово залишив улюблені гори та пішов на фронт, змінивши туристичне спорядження на амуніцію. Горе в серці, горе в душі, горе в бажаннях, думках. Перше, що згадуєш, це тих пацанів, з якими, на жаль, більше ніколи в гори не підеш. Тих пацанів, від кого більше цієї фрази, слухай, друже, що ти там зібраний, ми пішли. Святіка, Ромку, Богданчика, наших ужгородських, та й багато кого по Україні. З ким знав, знався, з ким ходив, з ким зустрічався в горах, з ким пили разом чай, з ким кафували на таборах, з ким зустрічалися на маршрутах. Чудові були люди. Чудові люди. І дуже дякую цим людям, як мінімум, за те, що зараз можу записувати це відео. Дякую цим людям за те, що подруги і друзі можуть зараз ходити в Карпати. За те, що наші люди можуть і мають можливість жити і далі. Дуже хочу, щоб всі ми повернулись в гори. Ми воюємо за освічену націю, за цивілізоване європейське майбутнє наших дітей. З вірою в Україну найкращі сини та доньки стоять на захисті вітчизни. Це мотивує боротися до перемоги, каже професор з окопу Федір Шандор. Це, власне, обов'язок. Обов'язок, який не тільки що прописаний у Конституції, він прописаний тут, у голові. Це родина, це родина під назвою Україна, родина – це Закарпатці, родина – це всі національності, релігії. Це обов'язок будь-якої людини – боронити своїх. Головне залишається до кінця вірити, надіятися, любити батьківщину, оточують середовище і знати, що ми перемогли в голові. Я завжди говорю про те, що дуже багато воїн ділять на те, що втрата території чи втрата людей. Але ми доказали, що ми не відходимо, ми є велика нація, нація, яка має свою ідеологію, нація, яка має повагу до гуманної місії, до цілі своєї людини. Наші воїни викликають повагу в цивілізованому світі, адже стоять на захисті не тільки України, а й Європи. До перемоги! У Херсоні кількість загиблих унаслідок обстрілу ринку в центрі міста зросла до 7. Розпочато розслідування, повідомила обласна прокуратура. За даними слідства, 1 жовтня 2024 року близько 9:00 війська РФ завдали ударів, імовірно, зі ствольної артилерії по середмістю Херсона. Обстріл відбувся поруч із місцевим ринком і зупинкою громадського транспорту. Йдеться в повідомленні прокуратури в телеграмі у вівторок. Також російські окупанти завдали низку ударів по житлових кварталах і об'єктах інфраструктури Запоріжжя. Наразі відомо про одного загиблого, 9 осіб зазнали поранень. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки у Комунарському районі міста. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація.
Колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте сьогодні, 1 жовтня, вступив на посаду очільника НАТО. Йому доручено утримувати Західний військовий альянс разом із війною в Україні в критичний момент і наближенням вирішальних президентських виборів у США. Марк Рютте замінив Єнса Столтенберга, який керував НАТО впродовж бурхливого десятиліття, ознаменованого передусім повномасштабним вторгненням Росії в Україну 2022 року. Чиновники і дипломати НАТО очікують, що Рютте збереже пріоритети Столтенберга в альянсі, підтримку України, спонукання країн НАТО до збільшення видатків на оборону і участь США в забезпеченні європейської безпеки. Рютте, який залишив пост прем'єр-міністра Нідерландів цього року після рекордних 14 років роботи на цій посаді, твердий прихильник України. Продовжуємо знайомити глядачів з героями, що боронять Україну на передовій. Цього разу історія нацгвардійця Сергія Зайченка. Захисник повернувся на ротацію з Кліщівського напрямку, де здебільшого велися розвідувальні дії противника. Був на Покровському напрямку, там були більш штурмові дії. Розповів військовий про службу, про виклики війни та важливість підготовки. Детальніше дізнайтесь за мить. Гірський курорт Закарпаття змінив на фронт. Сергій Зайченко боронить Україну у лавах Нацгвардії. Саме повернувся зі сходу. Виконував бойове завдання. Оборона раніше звільненої території, населений пункт Кліщіївка. Здебільшого велась розвідувальні дії і мінно-інженерні дії противника. А на Покровському напрямку вже були більше штурмові такі дії для того, щоб вибити нас з позицій. Тобто це масовані штурмові дії за підтримкою безпілотних літальних апаратів і бронетехніки. Постійні масовані напливи по 5-6 разів на день, через що бійці не могли зайняти вигідну позицію. Це ускладнювало стримання ворога у бою, пригадує військовий. Ніхто не панікував, всі прекрасно розуміли, що ми виконуємо свій обов'язок, перш за все, бо ми є військовослужбовці і ми захищаємо нашу країну від російської навали. Наші хлопці з ціною свого життя боронять нашу державу і захищають життя тих людей, котрі працюють для того, щоб ми всі здобули перемогу. Ми всі стали як один, як одна сім'я. І на сьогоднішній день ми всі теж стараємося виконати якісь дії для того, щоб залишити нашу державу вільною і незалежною. Викликів чимало щодня, проте є три речі, які допомагають триматися, каже Сергій Зайченко. Не лови задоволення від того, що ти робиш. Стався до цього, як до звичайної роботи, і залишайся завжди людиною. Тобто ці три базових такі настанови допомагають зберегти в собі моральний стан твій, перш за все. Коли твій моральний стан на найвищому рівні, то тобі ти можеш тоді контролювати страх, контролювати свої дії. Найгірше на війні – це втрати, без яких не обходиться жодна сутичка з ворогом. Втрати були, на жаль, це війна і без втрат тут ніяк. Загарбники понесли теж дуже великі втрати і несуть їх кожен день. Втрати побратима – це дуже тяжко. Але ми всі розуміємо, що ми можемо їм і відповісти, і помститися і за побратимів, і за все, що вони накоїли з нами. Найтяжче це, напевно, було очікування. Очікування, тому що це тишина, по-перше. А тишина на війні – це означає для когось по-різному. Для нас, під час нашого перебування, тишина означала, що загарбники готуються до масивної атаки. Важко у навчанні, легко у бою, хоч звучить банально, каже нацгвардієць, та це дійсно так. Якщо люди з першого ж дня будуть займатися і працювати над собою, і повністю віддавати себе навчанню, їм буде легше виконувати безпосередньо бойове завдання. Виправдало на 100%.
Навіть коли був момент, коли я надавав допомогу пораненим. Тобто морально-вольовий стан, окрім фізичного, також є невід'ємною частиною для того, щоб ви залишились живі в зоні бойових дій. Тактична, вогнева, інженерна, медична та спортивна підготовка – всі навички стали в нагоді на передовій, запевняє боєць. На фронті згадав заняття та знання, яким ділилися досвідчені інструктори. Під час нашої ротації командир сказав, що треба піти і забрати 300-го. Тобто важко пораненого хлопця, який виходив з позиції сам. І мій побратим, з яким я був на позиції, пішов йому на зустріч. І під час, коли він повертався назад на позицію до мене, то евакуйований наступив на міну. Він отримав тяжку травму ноги, а побратим мій отримав осколкове поранення ноги також. Я вийшов до них на зустріч, забрав свого побратима і надав йому допомогу, тобто перебинтував і повернувся пізніше за важким пораненим. Обом надав допомогу. Пізніше ми тяжко пораненого евакуювали, пройшовши з ним 3 кілометри, пронісши його 3 кілометри, і його в той же вечір доставили до стабілізаційного пункту. В моїх діях не було ні страху, ніякої незрозуміння того, що я роблю. Зараз молодший сержант володіє різними видами зброї, а ще навчився керувати дронами. Після повернення підрозділ Сергія пройшов курс психологічної реабілітації. По завершенню відпустки захисники повернуться на службу. Виборювати перемогу. В продовження випуску вівторка 1 жовтня говоримо про таке. Військовим частинам дозволили набирати собі призовників без участі ТЦК. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. За його словами, документом надається право командиру військової частини надавати направлення для проходження ВЛК, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби. Також надається право командирам військових частин здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом. Генштаб ЗСУ може визначити перелік військових частин, командирами яких здійснюється призов резервістів та військовозобов'язаних. В Україні з 1 жовтня починає діяти ліміт переказу з картки на картку. Нацбанк встановив обмеження для боротьби з так званими дропами. У НБУ зазначили, що переказати з картки на картку кожного українця протягом одного місяця можна лише 150 тисяч гривень. Кого не торкнеться ліміт переказу грошей з картки на картку? Волонтерів, які відповідають встановленим законним критеріям, українців, чиї підтверджені щомісячні доходи перевищують суму обмеження, українців, які переказують кошти в межах своїх рахунків, відкритих в одному банку, транзакцій юросіб. Ліміт діятиме півроку, тобто до кінця березня 2025 року, якщо НБУ його не продовжить. При цьому в національному регуляторі запевнили, що такий крок не вплине на діяльність 98% клієнтів банків, адже найчастіше вони не перевищують встановленої суми. Нацкомісія схвалила підвищення максимальних цін на електроенергію. Згідно із проєктом документу, регулятор пропонує з листопаду встановити такі граничні ціни на ринку на добу наперед та внутрішньодобовому ринку. З опівночі до 7 ранку – 5600 гривень мегаватт-година. З 7 до 17 та з 23 до 24 – 6900 гривень мегаватт-година. З 17 до 23 – 9000 гривень мегаватт-година. Мінімальна гранична ціна – 10 гривень мегаватт-година. Таким чином, Нацкомісія розпочала регуляторну процедуру щодо перегляду граничних цін на відповідних сегментах ринку електричної енергії. Процедура, зокрема, передбачає проведення відкритих обговорень, під час яких усі зацікавлені учасники ринку електричної енергії матимуть змогу надати свої пропозиції та зауваження.
Освітньо-грантова програма ГРУ функціонує у Закарпатті. Направлений проєкт на підтримку жіночого підприємництва для представниць громад краю, а також ВПО. Реалізується він центром «Дія» – бізнес в Ужгороді за сприяння International Orthodox Christian Charities. З 4 запланованих потоків навчання вже другий добіг кінця. Майже півсотні учасниць долучилися до нього, аби отримати фінансову підтримку донора для своїх бізнес-ідей. На основі конкурсу компетентне журі обере найкращі ідеї для надання грантів. Пітчинг проєктів відвідали наші колеги. Як все було, замить розкаже Ірина Ковальчук. Учасниці другого потоку освітньо-грантової програми «Growth» з підтримки жіночого підприємництва презентували свої бізнес-ідеї для отримання гранту. Це бізнес-леді з різних громад Закарпаття, в тому числі і ВПО. Мій проєкт – це квіткова ферма. Я вирощую однорічні та багаторічні квіти. Це сезонні квіти, локальні квіти. Вирощую за принципами пермакультури, а також органічного сільського господарства, без використання хімії, без використання синтетичних добрив. Тільки органічно. Грантові кошти хочу залучити на придбання сільськогосподарської техніки, а також побудови теплиці. За фахом я вчителем англійської мови, вже 21 рік працюю в загальноосвітній школі Донецької області, наразі це онлайн навчання. В Свалялі я провожу офлайн заняття з дітьми, але це не просто англійська мова, це в поєднанні з STEM-технологіями. Це і наука, і математика, і мистецтво разом. Наразі я хочу за цей мікрогрант придбати сонячну панель, яка зробить мене енергоефективною, енергонезалежною. І я зможу надавати послуги з англійської мови при будь-яких умовах. Продажі, маркетинг, управління, фінанси, планування, експорт. Загалом 16 освітніх модулів онлайн пройшли під керівництвом досвідчених менторів, учасниці, аби розширити знання і реалізувати свої бізнес-ініціативи. 3,5 місяці навчались дівчата на теоретичному бізнес-навчанні. Зараз у них такий новий етап – це пітчинг своїх проєктів. Те, що вони зробили, вдосконалили, розробили свою власну ідею. Сьогодні вони це презентуватимуть перед комісією. Після цього комісія обиратиме кілька дівчат, які отримують гранти. Програма вона направлена на підтримку особистих господарств. Тобто тут навчаються саме дівчата з громад, і ми маємо на меті, тобто, підтримати саме ці підсобні господарства. 40 тисяч гривень отримує кожна переможниця конкурсного відбору. Найкращі бізнес-ідеї обере компетентна журі на пітчингу проєктів у фокусі агроініціативи та крафтові виробництва. Основними критеріями оцінювання – це буде бізнес-ідея, тобто, що саме дівчата розвивають, які їхні конкурентні переваги, їхня маркетингова стратегія, а також фінансова стратегія, сам бізнес-план проєкту. Ну, також повпливає на реалістичність бізнесу і їхні взагалі старання. Журі буде оцінювати за кожним з цих критеріїв від 1 до 5 балів, і також додаткові бали дівчата отримують за відвідування лекцій. Загалом із сотні учасниць усіх 4 навчальних потоків отримують мікрогранти 50 закарпатських підприємець. Програма «Growth» реалізується Центром підтримки підприємців «Дія бізнес» в Ужгороді за сприяння International Orthodox Christian Charities в межах гранту від Presbyterian Church USA. В Україні з 1 жовтня 2024 року акциз на сигарети має розраховуватись у євро, а не у гривнях, як раніше. Це передбачає законопроєкт «Закон про державний бюджет України на 2025 рік». Перехід у визначенні ставок акцизу на сигарети з гривні на євро зробить акциз менш уразливим до інфляції, але при коливанні курсу гривні ціна на сигарети збільшуватиметься. Акцизи на цигарки, згідно з директивою Євросоюзу, в Україні в 2025 році мають сягнути 90 євро за 1000 штук. Але його ставка розраховувалася у гривні, тому через її девальвацію цей рівень наступного року становитиме 70 євро. Тож графік підвищення акцизів переглянули. Тепер ставки акцизу у 90 євро за 1000 штук сигарет мають бути у 2028 році. Вже 1 січня 2025 року акциз на цигарки в Україні збільшиться на 23%. Потім щороку до 2028 року додаватимуться по 5%. Таким чином, на початку наступного року цигарки у нашій країні подорожчають приблизно на 17%.
Від вересня 2026 року в усіх дитячих садках України викладатимуть англійську відповідно до закону про застосування англійської мови. Йдеться про дітей, яким вже є 5-6 років. Для цього для вихователів проводять курси вивчення мови, повідомляє заступниця міністра освіти Євгенія Смірнова. За словами Смірнової, міністерство розробило алгоритм підготовки до викладання англійської тих вихователів, які зараз працюють у дитсадках. Так, для тих, хто не володіє англійською взагалі, або ж має мінімальний рівень, безоплатно проводять мовні курси. Також організували курси з методики навчання англійської мови саме дітей дошкільного віку. Крім того, вихователі зможуть використовувати на заняттях з дошкільнятами спеціальний репозитарій, матеріалів та методичний порядок із рекомендаціями щодо організації та проведення занять. Смірнова запевнила, що працюють над тим, аби поступово забезпечити кожний заклад дошкільної освіти вихователями, які навчатимуть англійської мови. Сьогодні, 1 жовтня, країна відзначає одразу два великих свята – Покрова Пресвятої Богородиці та День захисників та захисниць України. Ці дві урочистості пов'язані одна з одною, бо здавна вважалося, що всім, хто захищає Україну, покровительствує Діва Марія. Віряни в цей день приходять до церкви і моляться Діві Марії про зцілення від хвороб, про захист від недугів, про сімейне благополуччя. Більше про те, як мукачевці зустріли цей особливий день, дивіться у наступному сюжеті. Аби Божа Матір вберегла наших воїнів, своїм покровом захистила від ворожих куль та допомогла всім тим, хто знає про війну не з розповідей. Саме такі молитви сьогодні в соборі Успіння Пресвятої Богородиці лунали від вірян. Особливе для кожного свято – покрови Пресвятої Богородиці та за сумісництвом Дня захисників та захисниць України у храмі відбулася урочиста літургія. Це свято для нас дуже потрібне завжди було, так як кожна людина, вона шукає з дитинства захисту. Малі діти біжуть до матері завжди, да, і всі свої болячки, всі страхи передають мамі. У нас у всіх є Небесна Мати, Пресвята Богородиця, котрої покров сьогодні ми свято вшановуємо і просимо того захисту в неї. В наш час йде війна, в якій гинуть наші співвітчизники, наші батьки, сини, брати. Вони є нашими теж захисниками. Здавна покрови і День захисника України пов'язані, адже вважалося, що всім, хто захищає Україну, покровительствує Діва Марія. Тому у ці складні часи, каже Василь Зубак, нам потрібно просити благословення та вірити, що зовсім скоро Боже світло осяє нашу землю. Молимося, просимо Мамку Божу, щоб вона їх охоронила своїм захистом, своїм омофором, якби покрила її і дала їм ту надію, що їх любить Бог і ніколи не залишить. Ми всі в якійсь мірі на цій землі стаємо сиротами. Так каже світ. Але Бог нам дав свою матір, щоб у нас була Небесна Мати. Сьогодні священники радять утриматися від важкої роботи, прийти до храму та помолитися. Усі слова до Діви Марії обов'язково будуть почуті. І Мати Божа захистить увесь український народ від лиха та жаху війни. Найкраще вітати хоча б частину його молитви до Божої Матері. Так як кожен потребує захисту і покрову, ніби, да. Цей день ми обов'язково маємо прийти до храму і подякувати Богородиці і знову просити її про поміч. Я думаю, що вона вислухає наші молитви, як завжди це робить. Мукачівці молилися за мир, спокій у рідній державі та єдність усіх українських родин. Щоб чим скоріше закінчилася ця війна, та й здоров'я. За рідних, за мир, щоб все було добре. Сьогодні молилися в храмі за те, щоб наші захисники були накриті покровом Пресвятої Діви Марії, щоб вона їх оберігала, щоб вони йшли ближе до перемоги. А донечку ми причаємо з самого народження до церкви кожну неділю, кожне свято. Ми ходимо до церкви, правда?
Ці два великих свята, що сьогодні мають неабияке значення для українців, є важливим нагадуванням про цінність миру і безпеки у нашій державі. Та вшановує тих, хто ризикує своїм життям заради благополуччя України. Італійська компанія Гесено готова збудувати в Закарпатській області два потужних сміттєпереробних заводи, які зможуть обслуговувати 400 і 550 тисяч осіб відповідно. Італійський уряд готовий фінансувати ці проєкти. Про це під час робочої зустрічі в Будапешті повідомив директор компанії Лучано П'яченці. Найбільш перспективними для будівництва заводів інвестори визначили Ужгородський та Хуський райони. Заводи планують збудувати відповідно до європейських норм та стандартів. Є ідея обидві заводи будувати паралельно і завершити за рік-півтора. Запускаємо процес забезпечення документальної бази, що дозволить інвесторам розпочати реалізацію проєкту. Переконаний, досвід Закарпаття стане прикладом для всієї країни, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Рясний сніг, що випав на високогір'ї Карпат, став справжньою пасткою для туристів, які планували відпочинок у горах. Одного чоловіка, мандрівника з Черкас, навіть довелося рятувати. У понеділок, 30 вересня, до служби порятунку звернувся 31-річний турист із Черкас. Він вирушив у похід із села Вороненко Івано-Франківської області. Перейшов на Закарпаття, ночував у лісі, прямував до полонини Кознєска і хотів піднятися на Говерло. Утім, на заводі стали погодні умови, до яких мандрівник виявився не готовим. Пішов сильний сніг, і змоклий та змерзлий чоловік змінив плани. Замість підкорення вершини знайшов прихисток у дерев'яній колибі і подзвонив за номером 101, розповіли у ДСНС. Зазначається, що незабаром рятувальники знайшли його і транспортували вниз до села Лазанчина, що в Ясинянській селищній громаді Рахівського району Закарпатської області. З нагоди Дня захисників та захисниць України, а також з нагоди відкриття музею війни, у замку Паланок відбувся День відкритих дверей. Відвідувачі замку мали можливість прогулятися залами і експозиціями старовинної твердині. Подробиці – за мить. Пані Анна приїхала до Мукачева з Києва на екскурсію. Жінка пригадує, вперше побувала в замку Паланок, ще будучи школяркою, а нині приїхала сюди разом з дітьми. Ну, спершу дитину привезла, щоб її теж показати, бо ми самі з Києва і спеціально приїхали, щоб нашу історію побачити, щоб розуміти, що історія нашої оборони довго тривала дуже. Кожного разу, якщо проїжджаємо Мукачево або Ужгород, обов'язково зупинка. Тому приємно вражена, що інтерактивні моменти включили в експозицію, що на самому верху такий тематичний музей побуту, в якому теж можна багато чого побачити зблизька. З нагоди Дня захисників та захисниць України, а також з нагоди відкриття музею війни, у замку Паланок відбувся День відкритих дверей. Відвідувачі замку мали можливість прогулятися залами і експозиціями старовинної твердині. Деякі музеї робили день відкритих дверей саме 27-го числа, так як було День туризму. Враховуючи, що 1-го числа у нас зараз відбувається відкриття музею війни, День захисника та захисниць, покрови, і ми вирішили саме сьогоднішній день протягом цілого дня надати можливість всім бажаючим прийти, подивитися історію нашого міста, подивитися всі експозиції і, звичайно, завітати у новий експозиційний зал музею війни. День відкритих дверей – місцева традиція, що дуже подобається відвідувачам. Адже відкриваються не тільки головні ворота замку, а ще й двері усіх експозицій та тематичних кімнат. Історії міста Мукачева, етнографії, експозиція родини князів Ракоці, екуменічна церква та ще чимало історичних відомостей. Я не вперше в замку, це видатне місце, яке притягує до себе, але сьогодні я з того приводу, що відкриття нового музею бойової слави. Кожен раз, коли я буваю в Мукачево я буваю досить часто, я завжди приходжу сюди і з радістю знаходжуся і в замку Паланок, і обов'язково заходжу до музею бойової слави. Пан Василь каже, у Мукачівському замку раніше бував. Та щодо експозицій, то минулого разу не встиг побачити усі кімнати, тож планує погуляти та поринути у середньовічну атмосферу. Сьогодні ми відвідали музей Паланок на
пов'язане з відкриттям музею війни, в першу чергу. Да? Тому що вважаю, це подія, ну, необхідно висвітлювати, необхідно фокусувати увагу і людей, і медіа на ці події. Замок Паланок, ну, приємно сюди відвідувати, приємно його, і враження саме позитивне. Протягом останніх років у Мукачівській фортеці відкрили чимало нових експозицій та цікавих кімнат. Міні-кінотеатр, де показують мультфільм про фортецю. Адже мають на меті приваблювати та заохочувати місцевих жителів і гостей міста до відвідування перлини краю – замку Паланок. У середу 2 жовтня в Хусті попрощаються із 22-річним захисником Богданом Майором, який загинув на війні 7 вересня 2024 року. Як повідомила Хуська міська рада, траурний кортеж воїна зможуть провести містяни та небайдужі об 11:40 від Хуського моргу. Чин похорону відбудеться о 13:00 у соборі Святого Вознесіння, що знаходиться на вулиці Духновича. Редакція М-студіо висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Двоє донечан ледь не замерзли у своєму першому поході в Карпати. 25-річних туристів виявили за 500 метрів до кордону та доправили у безпечне місце. У горах жителі Донеччини вперше, тому самостійно проклавши собі маршрут до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску, туристи 4 доби без належного одягу, взуття та спорядження блукали високогір'я. До різких перепадів температури, поганої видимості і першого снігу в останній день вересня донечани готові не були. За 500 метрів до кордону прикордонники помітили туристів та доправили їх до місця обігріву. На чоловіків склали протоколи про адмінправопорушення, передбачене статтею 204.1 – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. В Ужгороді презентували найновіші книжки поета та публіциста «Закарпаття з Миколаївщини» Дмитра Кременя. Захід відбувся в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка за участі мовного омбудсмена України Тараса Кременя. Серед новинок – як вибрані, так і останні вірші знаного письменника. Детальніше про новинки – у сюжеті. Дві книжки поета, інтелектуала, публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя презентували в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Ми так і не встигли на фільм Федеріко Фелліні. І вже не встигнемо. Ви живете на зорі. Творча еліта Закарпаття та поціновувачі пера Дмитра Кременя зібралися, аби читати його вірші, згадувати життєвий шлях та обговорити новинки. Вибрані поезії і найновіші поезії, які досі не друкувалися під книжковою обкладинкою. Це книжки «Український апокриф» і «Сива райдуга». «Сива райдуга» особливо цікава літературознавцям, оскільки вона містить, крім поезії, а також літературні портрети, автосильветки, містить роздуми, шевченківську промову пана Дмитра Дмитровича і такі навкололітературні, частково мемуарні матеріали. Не тільки історико-філософська поезія, а й хрестоматійна так охарактеризувала літературні новинки Іванна Когутич. Привернуть увагу читача і вірші на воєнну тематику, адже автор був близький до подій 2014 року в Україні, мав активну громадянську позицію, а також виконував волонтерську місію. У мене багато особистих спогадів, бо ми були дуже близькими з Дмитром. Тому він був завжди дуже зосереджений, його основний хліб був – це книжка, і він завжди читав, завжди цікавився, завжди писав, зосереджувався. У нас було багато дуже спільних вечерів, спільних розмов, спільного часу, який ми проводили разом. І я відправив його, провожав у ту далеку дорогу напередодні навчального року 75-го, автобусом із Довгого, коли він вже поїхав у Казанку і залишився на Миколаївщині. Долучився до укладення збірок та, власне, і самого літературного заходу мовний омбудсмен та син письменника Тарас Кремень. Творчі свідомого українського письменника, шевченківського лауреата з Закарпаття Дмитра Кременя,
відома світові, але повинна бути доступною кожному українцю. Тому поява 5 різних видань за останні 5 років, надрукованих у різних видавництвах і навіть країнах, це про те, щоб в кожній сільській школі, бібліотеці, в освітньому процесі, в підручниках вивчали творчість Дмитра Кременя, як і багатьох наших інших письменників країн. Ми з батьком зробили декілька десятків різних книжок, починаючи з 2001 року. У нинішній буремний час поезія – наш надійний духовний оберіг та своєрідний культурний імунітет, каже Тарас Кремінь. А творчість Дмитра Кременя назвав не тільки вишуканою і вистояною на часі випробувань лірикою світового рівня, а й знак якості, яким повинен пишатися кожен українець, який поціновує сучасну українську культуру і переконаний, що від цього залежатиме і майбутнє України. Активістка Інституту еколого-релігійних студій, вчителька Яценівської школи Марія Кеслер залучила до екосправи учнів 1 А-класу разом з педагогиною Галиною Крих. Основною активністю заходу було заснування екологічної стежинки на шляху до гори Костирівка, який веде через ліс та є популярним серед дітей, молоді та родин. Дорогою дітей навчили розрізняти гриби та рослини, спостерігати за тваринами та правильно поводитися в лісі. У підсумку учасники заходу вздовж стежинки встановили природоохоронні знаки. Таблички закріпили мотузками на деревах, щоб їх не пошкодити. Такими побачили основні події 1 жовтня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.